І тепер виконана мелодія від початку до кінця правильно. То Ірина тільки коду почула того разу. Ні, воно так по кусках іде. Такі стані фрагменти, напевно, годину дітися. Але там було, то було десь п'яті чи в четвертій годині? В четвертій було та-та-та-та-та-та-та, тільки остання фраза. Я навіть проти того, що написали в цій мелодії. Я колись дуже сильно дивився, угадай мелодію російську. Я навчився відгадувати мелодію з одної ноти. З одної ноти. Оце теж не можу сказати. Що це за мелодія? Воду налили? Угадай мелодію з одної ноти. Цю мелодію я можу відгадати за 200 гривень. Ще раз добрий вечір. Ще раз добрий вечір. Отже, ми з вами зустрічаємося вже за сьогодні вдруге. І раді бачити тих, хто підійшов свіжих людей. Сьогодні о 17 годині в нас були літературні читання центру Агнона. А зараз о 18 годині в нас радісна зустріч з нашими музикантами, гостями з міста Тернопіль. Отже, гурт Фіра, місто Тернопіль, Ірина Музика та Сергій Степанів. Одразу пояснюю, що їх є не цілий гурт, але вони віддуватися сьогодні будуть за цілий гурт. Тобто так будуть грати і співати, так ніби їх сьогодні є дуже багато. Одразу хочу попередити наших гостей, що наші бучачани є дуже прикрі. Вони вміють задавати каверзні питання і часом дотошно хочуть знати, хто чоловік Ірини або дружина Сергія. Ну і так далі. Отже, прошу аплодисменти, будь ласка. Гутвіра! Доброго вечора всім. Ну, насправді мені так само цікаво знати, хто дружина Сергія або хто мій чоловік. От, а перед собою я взагалі бачу гарних людей, дуже приємних, зовсім не прикрих. А питання, я думаю, що, ну, власне, тому ми і приїхали сьогодні, щоб з вами трішки разом помузикувати, поспілкуватися. І перша композиція буде називатися «Сніг». І я хочу одразу так побажати вам тепла в вашому житті, в вашому серці, в вашому гостинному місті. Сніг. Смикаючи серед очей.
прошу, я врятую, кричу до тебе, доки цей сніг ще не впав. Завтра білий сніг накриє землю, пісма зима світом. Я рятуюсь втечею до тебе, доки цей сніг ще не впав. Рятуйте один одного теплом, любов'ю, взаємопідтримкою, взаємоповагою, тому що це справді дуже такі гарні і важливі речі в житті. Ну, щоб не залишати всякі подяки на кінець, я хочу одразу подякувати за запрошення. Хочу сказати, що отакі міста ми часто, ну, фіра, знаєте, як назвеш, гурт, так от і так воно і відбувається в житті. Ми багато подорожуємо. Подорожуємо Україною і також подорожуємо Тернопільщиною. За останні буквально тиждень ми були в Бережанах, були в Теребовлі, і от сьогодні ми в Бучачі. І я бачу, як от в таких містечках, здається, ох, Тернопіль, Тернопіль, там якийсь обласний центр. Я бачу, що Тернопіль ще дуже далеко по культурному рівню, по такій, знаєте, активності громади до таких міст, як Бережани, як Кременець, як Бучач. Дякую одразу за запрошення. Дякую від тобі. Ну тут немає сумнівів, що це родина Гребеньовських тут прям стала вже легендарною. Дякую вам. Ви так їдете додому чи що вже? Так, заїдемо. Я думаю, що одної пісні вистачить. Ну, зараз буде ще одна пісня. Ну, одна пісня точно буде. Ну, нас так налаштували на таке гарне спілкування, тому я собі дозволю поспілкуватися з вами. Тим більше кажу, що останнім часом, останній тиждень дуже багато подорожували і стільки вражень, і хочеться, знаєте, з кимось поділитися, то дозвольте поділюся з вами. Дуже гарне враження від Бучача. Є в нас водій на фірі, називається Ігор, і каже, кожного понеділка їжджу по Тернопільщині. Що, кажу, робиш? Та, італійців вожу. Яких, кажу, італійців? Ну, італійцями називають людей, які працюють в Італії, і, звичайно ж, сюди передають передачі. Я кажу, ну і Тернопільщина, так? Де саме більше тих італійців? Та скрізь, каже, куди хочеш. Каже, Борщів, і Бучач, і вся-вся Тернопільщина, Заліщики, всюди. Наступна пісня називається «Ластівка». Вона має такий трішки подвійний сенс, тому що нібито про ластівку, а насправді про тих наших заробітчан, про жінок, про дівчат, які їдуть кудись далеко. І там ніби і добре, там ніби і чудово, там і знаходиться на хліб, і до хліба. Але все-таки серцем ті наші ластівки, вони линуть сюди. Наступна композиція – «Ластівка». Скажи, де ти буваєш і чому ти літаєш так далеко
Дякую вам. Є, дві секунди. Тут ще є вільні місця, будь ласка, присядьте сюди ближче, хто хоче сісти. Серйозно, ну ще хмара крісел є. Тут ще є ціла лавка класна. Йдіть ближче сюди, присядьте тут ближче. Тут є ж куди ще місце. Йдіть, тут фан-зона. Тут хто хоче, можна навіть тут біля нас сісти на крісло. Серйозно. Дівчата особливо такі класні, симпатичні. Зразу, давайте заходьте, народ. Зразу, якщо можна, за диски, скажи сходу. За диски. Це ще мало договорити, але цей. Тут дуже класна в нас вітрина, насправді вперше в житті в нас така. Дуже класна, дякуємо. Тут є наші альбоми. Ну, буквально минулого року ми побачили світ. Два наших альбоми. Це «Я родом звідти» і «Слід ангела». Ще отут внизу є скромний такий наш альбом, який вже з року 2008-го він випущений. Називається «Додому на свята». Це такий, це колядки, щедрівки класні, автентичні. Ми спеціально їздили на Чортківщину, записували такі колядочки, щоб були невідомі, щоб були цікаві. І вони такому приджазовому, минному такому стилі зроблені. Ну, а ці два альбоми – це, скоріше, ще такий, ну, поп-рок, не знаю, якось так. Кому цікаво, будь ласка, це наші альбоми. До речі, є пісні, які особливо дорогі, завжди в репертуарі кожного гурту, напевно, хлопці зі мною погодяться, правда, такі класні. І от куди б ми не приїздили, завжди називають дві або три пісні, які обов'язково знають. Одна з таких пісень, це яка буде звучати зараз, називається «Жовто-сині стрічки». Будь ласка, плескайте, можна танцювати, можна просто бути собою. Я думаю, що вам буде сьогодні класно. Thank you.
Дякую. Знаєте, коли говориш про патріотизм, то це питання якесь таке дуже делікатне. Тому що не кожен, хто кричить «Слава Україні», носить вишиванку, їсть вареники, той патріот. На мій погляд, патріот – це людина, яка живе на своїй землі і старається зробити щось для неї. Яка розвивається, яка, наприклад, з такого двору, де тут, не знаю, курник був, просто собі садить квіти, просто кладе бруківку, просто гуртує навколо людей, просто цікавиться і відвоює те, що важливо для нього. І тут в Бучачі я побачила справжніх патріотів. Я вам дякую за це. Ми приїхали сюди не самі. Сьогодні приїхала моя мама. Мамочка, привіт. Пані Віра. Це моя мамочка. Слухайте, ну а Бучач, виявляється, мені рідний дуже, тому що її мама, а моя бабуся, народжена в 27-му році, 1927 року, прошу я вас, тому їй зараз майже 90 років, 89. Вона, Богу дякувати, жива-здорова, в'яже нам теплі шкарпетки і все таке. І дякую. Вона до мене телефонує, мій син мені каже, нащо нам цей стаціонарний телефон, до нього ну, тільки одна буся, ми кажемо буся, тільки одна буся телефонує. Я кажу, от заради того він і є. Вона телефонує і каже, які у вас плани, куди ви їдете, а що ви будете виконувати, а що ти одягнеш? Ну такі, знаєте, важливі речі. І вчора, коли вона мені телефонувала, кажу, їдемо до Бучача. І вона мені розповідає історію, що вона вчилася тут, в Бучачі, в вчительська семінарія, вона сказала, що тут є таке, було таке. Ходила до церкви тут, що пам'ятаєш, який міст. Я сьогодні вже зробила багато фотографій для того, щоб їй показати, чи в ті місця його її дитинства. Тому для мене Бучач теж виявляється дуже рідний, тому що юність моєї бабусі пройшла тут. Наступна пісня називається «Казала завжди мені мама». Мамочка, для тебе і для всіх мамів, які є справжньою підтримкою і турботою для своїх дітей. Можна взяти за руку. Витри сльози, наївне дитя, так гарно. Посміхнись, моя світла душа. В цьому світі життя дарі, радість, смуток.
Дякую вам, дякую, що оплескали. Ідіть сюди, у нас тут крісло ще є для вас, і одне, і тут ще є друге, часто. Ідіть, сидіть, ідіть, що ви, я до вас, ідіть. Я забув ще одну штуку вам сказати, коли ми з вами ходили по Бучачі. Звідси з Бучача, я вже казав, що це єврейське місто, правда? Ось, так цікаво. Полицях видно. Так, цікавість полягає в тому, що в нас з Бучача дуже багато людей звідси вийшло. І один музикант, який вам дуже відомий, це слід тягнеться до Джо Дассена. Джо, це одне крісло, бери. Іра, ти почула? Я взагалі не знаю, я так розумію, що всі відомі постаті, всі круті люди, то все з Бучача. Нащо той Київ? Що за столиця? Переносимо сюди. Зігмунд Фройд, це так само, він тут був зачатий в Бучачі. Це серйозно? Тому що дід з бабою їхні поховані тут на цвинтарі в нас, в Киркуті. І зараз ти скажеш, і отут починаються каверсні питання, так? Так, хтось має запитання до дуету? Або. Коли наша група створена давно, вона має цікаву історію, Сергій, може, ти розкажеш. Має свій мікрофон. От тож треба догратися до того, що вже не бачити власного мікрофону. Певне, що давно. Ми створені ще в 2007 році, ми спочатку були як інструментальна група, які грали джаз. У нас не було вокалу, співу не було. У нас були одні музиканти, інструменталісти, Анатолій Адамовський, який приїхав з Львівської, з Одеської консерваторії. Ми з ним познайомилися ще були в 2000 році, і він привіз в Тернопіль, можна так сказати, джазову музику. І ми почали просто серйозно фанатувати джазом. І ми займалися дуже сильно. У нас було четверо музикантів: Дмитро Макух, бас-гітара, Ігор Марущак, барабани, я на клавішах і Толік на саксофоні. Ми не признавали співу ніякого, тільки інструментальна музика. А, як то кажуть, музика приходить і відходить, а музиканти хочуть їсти. І коли вони починають співати, коли музиканти вже заспівають, не тільки заграють інструментально, а ще як заспівають, то тоді вже і музикантам за те заплатять. До тої пори ми грали просто для себе, можна так сказати. Ну, звичайно, ми грали джазові фестивалі, навіть в Польщу їздили. І ми писали власні композиції, ми не стали там джазменами крутими, бо того складу в нашій країні, це треба виїжджати за кордон, вчитися, треба базову освіту мати серйозно. Хоча ми дуже були б багато чого досягли в джазовій музиці, якби ми продовжували це робити зараз. Ми просто, ну, буду чесним, ми здалися, так? Трошечки хтось поїхав, там, наприклад, Толік поїхав грати на плавання на кораблі, там серйозний контракт, він грав мало, а заробляв багато. Там мав 2000 доларів за те, що він в півтора години на день грав. І він грав з відомими музикантами, грали програму, тобто людину на цьому лайнері там, на вертольоті завозять співака, він приносить свої ноти, цей співак всім музикантам роздає, і музиканти зразу мають це грати, тобто без репетицій. Там дуже сильний рівень, тобто і от таке. І кожен десь хто куди. Ми грали і Ванні Лорак, там і хлопці з Павліком грали, і потім, ну так. А потім ми зійшлися в таку інструмент. Спочатку був по-різному, потім зійшлися в інструментальну локацію, а потім появилася Ірина. Я не знаю, чия вона жінка. Не знаю. Вони до цих пір не знають. Ну, маму її точно бачу тут. Маму. Насправді, ще я собі так дозволю відносно джазу сказати пару слів. Насправді, хлопці в той час дуже сильно фанатували. І, знаєте, є різні часи. Зараз дуже класний час, тому що є де той джаз грати. Вони фанатували, вони смуріли, вони займалися. Хто знає трішки, то джазова музика – це як вища математика. Показую, як ми смуріли. Смуріли, це правда. От, і грали там один раз на рік джаз-бес вони грали. Тобто не було місць, де можна, не було такого дворика, не було багато таких локацій, де можна. А музикант, коли він себе не організовує, коли немає такого живого контакту, як сьогодні з вами, то ну, самі репетиції цього не дають, ви розумієте. І в будь-якому випадку я скажу так от, якщо є покликання до тої музики, напевне, воно не було настільки глибоке, що ми просто не пішли далі. Тому це все нормально, був просто такий перехідний етап до того, що ми зараз робимо. Ми вам дякуємо, що ви там перегоріли, там, що ви там перегоріли.
Дякую. Насправді, дивіться, нас сьогодні двоє, нас коли п'ятеро, то це все дуже гучно, все дуже там тако-тако. От, я думаю, що з Бучича почнеться нова сторінка Фіри, чесно. Тому що ми їхали і думали, ну якось кавара співати, ну якось не той вог, не дуже це. От. Всі пісні, які ми гуртом співаємо, теж не можна так, не всі можна адаптувати. От, і починається якась трішки така нова сторінка таких пісень, що я навіть ще їх слів не навчилася. До речі, деякі пісні сьогодні будуть звучати взагалі просто вперше. Ви їх самі дійсно почуєте перший раз. Їх в Тернополі ще ніхто не чув. Ми просто ніде не грали. Це тільки... Бучач рулить, столиця. У нас пару пісень, яких ми більше для дуету адаптували. Їх навіть музиканти наші не чули. Тобто хлопці, які грають в гурті. Так? Ви перші. Наступна композиція називається «Весна». Знаєте, є такі люди, в яких весна грубий рік. Я тут таких багато бачу. Які людина може в собі плекати впродовж життя, це залишатися дитиною.
Тому що діти, вони безпосередні, вони не бояться мріяти, вони, їм не потрібно знати, хто ти, вони можуть підбігти, просто тебе обійняти, просто посміхнутися. І яке б не було життя, яке б воно не було, які б умовності воно нам не диктувало, давайте пам'ятати, що в кожному в нас всередині є дитина, яка просто часом хоче собі побавитися, хоче босоніж по калюшках пробігтися. І випити пляшину пива. Це вже такого, які бажання. Це вже потім. Прошу. О, це дуже, дуже гарне запитання. Насправді вона дуже спонтанна. Спочатку ми були джазова фіра. І чому джазова фіра, тут дуже легко пояснити, було тоді. Тому що на той момент ми грали українські народні пісні, але в таких джазових обробках. І от виходило джазова, тому що джазова, ну і фіра, тому що фіра – це щось наше. Хотілося таке якесь слово автентичне, класне, наше. Ну і фіра, знаєте, на фірі люди не тільки працювали, вони їхали втомлені, додому їхали і вони співали. І мій тато мені розповідав, що його дідо їхав десь далеко з полів, орав вночі, тому що не встигали люди співати. Віз апаратуру. Ні, віз, напевно, що якусь апаратуру, ну не знаю що. Але він засинав, і коні його самі додому привозили, тому що спати не було коли. Люди працювали, дуже багато було роботи. От, і, ну не знаю, фіра це щось таке, я не знаю, як ви, я виросла в селі Глибочок біля Тернополя, і я ще пам'ятаю ті фіри такі справжні, з такими колесами, знаєте, ті дороги, і отакого фіра їде, а ти собі з корчів вибігаєш, вчепився ззаді, можна провестися, і котрий фірман тебе там десь батогом потягне, то маєш знак на ціле життя, ну не знаю, от так. А потім, коли ставалися такі кумедні випадки, що ми приїжджали там, скажімо, в Почаєв, де то було селі, приїхали десь до Почаєва, і голова міста каже, зараз буде співати дуже гарний гурт, вони співають гарні українські пісні. Ні, то було трошки інакше. Ми налаштовувалися в Почаєві на дні міста, налаштовуємося, і ми називалися тоді джазова фіра, і грали ніби такі пісні, вже доступні до людей, так що можна було їх слухати без джазу. Але голова з Почаєва аж приїхав в Тернопіль до нас на концерт послухати нас, чи нас можна замовити у Почаєв, щоб ми не грали джазу, щоб люди не боялися. Бо люди, бо гурт називається «Джазова фіра» і людям вже страшно. Ну нащо їм того? І він виходить в день міста, якраз обідня перерва, ми там налаштовуємося. Він каже, дивіться, зараз буде виступати дуже гарний колектив, він називається «Джазова фіра». Через 2 години приходьте на концерт, ви не бійтеся, вони не будуть грати того джазу. Вони будуть грати гарні українські пісні. Гарного випадку ми зрозуміли, що ми просто залишаємося фірою. Ну, тут нічого немає, чогось такого космічного чи сакрального, правда? Просто часом бувають назви, які не обов'язково вони мають бути прив'язані. У нас так сталося. Тобто фіра – то просто проста фіра. Так, ми зараз можемо придумати таку велику концепцію, що фіра. І прив'язимо до космосу, і до якоїсь пісні, і вас будемо всіх дурити, правда? А ви будете нам вірити. Немає нічого абсолютно складного. Просто фіра. Так сталося, так само, як тартак. Хто знає, що означає тартак слово? Підніміть руку. Панорама. Панорама. От один дядько. Це панорама, та, що ріже дрова, на великі дужки, дуже велика пилка. Це тартак. Тобто, я згідний, в них більше назва, тобто, Положинський ріже по-живому. Його тексти, ви знаєте, просто, можливо, це і так, тартак, бо нас треба, українців, чуть-чуть тою панорамою десь врізати так, щоб ми збудилися, і тоді вже починаємо думати, як жити далі. Він, насправді, я дуже сильно поважаю його творчість, і я думаю, що, бо є багатьох людей, всі питаються, а чому фіра? Я кажу, а знаєте, що таке тартак? Ні, не знаю. А чого не спитаєтеся Положинського, що це означає? Ну так, просто так сталося. В нас так сталося, і нічого сакрального в цьому немає. І зараз зіграємо для вас декілька просто каверів англомовних. Просто відомих хітів, але в джазових таких, може, трошки інакших обробках, як вони існують. З використанням вашого дозволу, тої плейбек машини, ну насправді, бо мусить... Катеринки, як ми кажемо. Так. Тобто джазова загубилася, але все-таки джазова сторінка в нас залишається в нашій творчості.
джазовому фестивалі «Соло». Зовсім інше прочитання, як ви розумієте. Не просто взяти і здерти ту пісню, як вона звучить, і просто її заграти. Це не є кавер. Кавер – це зробити в іншому стилі. Власне, ну, Сергій там відзначається, він починає чути якісь... Оригінал – це Бруно Марс. Нас тут поскладено так репертуар, але я вже бачу, я би хотів поміняти. Ми теж зробили ще один кавер на групу Нірвану. Хто чув? Там в них є така відома пісня, ми її зробили в джазовій обробці. Давай заграємо її, якщо ти не проти. Бо в нас там по плану зовсім інша пісня, а от давайте ми вам Нірвану заграємо просто, але не в джазі. Я співчуваю твої дружині, просто... Я була твоя дружина, як не витримала тебе. Нірвана в джазовій обробці. Як та пісня називається, бо я не знаю англійської мови? Всі знають. Співати будемо разом, там є таке одне слово «Hello, hello, hello». It's a stranger's, here we are now.
розвестали позачинки. Хорошо, там два акорди можна дати любе. Саме основне, щоб гості йшли і несли маршові. Так, може у когось є якісь запитання в кінці кінців? Залу. Це так постійно буває. Ми граємо якийсь кавер, або ще якась така повільна є пісня, і він починає якусь польку сандалити. І люди всі, о, що це таке? Наше! Так, і я, ну, це постійно так. Запускаємо ту пісню. Так, запитаннячка в когось є? А про що тут питати? Музики, варіати, все нам все. Пише українські. Хто пише музику, скажіть, будь ласка. Дуже дякую за питання. Дякую. Українські тексти. У нас взагалі дуже специфічно в нашій творчості все відбувається, так? Бо як ми були джазова фіра, то ми грали там джазові стандарти, робили свої інструментальні композиції і обробляли обробки народних пісень. Дійшло до того, що це стало нам нецікаво робити, і ми, це я, Сергій Тарасович, напевне, що... Це правда. Я хотів змінити дуже багато, я хотів, щоб ми мали свої пісні, власні авторські пісні, дуже у нас багато було з хлопцями. Тому що сильні всі інструменталісти, коли всі сильні музиканти, то починається трошки таке, кожен в свою, той хоче грати багато на бас-гітарі, той хоче грати на саксофоні, і все. А в піснях простих не треба багато грати, там треба, щоб були хороші слова і музика, яка би подобалася людям. І це трансформація, ця зміна від джазу була в нас трошки довго. Так, і це відбулося тоді, коли, наприклад, я взагалі рокової музики не слухав. Для мене була тільки джаз і все, тобто, і інструментальна. Коли ми робили деякі кавера на англомовну кантрі-музику американську, і там була така пісня, Шанія Твейн, виконавець, вона кантрі-року співала деякі американські пісні, мене це просто дуже сильно проковбасило. І коли ми робили одну пісню її, там наш гітарист, а він рокер сам. Ми його бідного мучили, заставляли грати джаз. А він був роковий музикант блюзовий. І він гітарою дав пару рифів таких рокових. Мені пробудилося зовсім інші відчуття до цієї музики. І я її, напевно, що тоді почав аж розуміти. Це було десь в 2010 році. І почав я писати. У нас спочатку народжується музика, а потім народжуються слова. У нас зовсім все на виворіт. От так. Я пишу музику, мелодію вдома, може це бути на мобільний телефон, а потім роблю оранжировку. І слова пише мій друг, мій побратим такий, ми з ним разом служили в армії, Остап Барановський, він з Чорткова, він дуже класний митець, він малює класні картини, він художник. І фактично два альбоми цих верхніх, там де от ось ці. Це альбом Ірини, я родом звідти. І це тут я співаю «Слід ангела», то такий експериментальний альбом. Я думав, що то, ну, то все мала співати Ірина, але вона, та музика була трошечки для неї заважка, і ми її, тобто я її потім мусив виконувати. То все Остапова робота, його тексти. Але спочатку у нас народжувалася музика, а потім він цю музику перепускав через себе і писав тексти. Де ще, от, наприклад, пісня «Жовто-сині стрічки» і «Будемо ми», це було написано з нашим вже тернопільським хлопцем, його звати Назар Видиш. Він грає в Бріо на гітарі і він, до речі, має свій власний проєкт так само. Ці дві пісні дуже нам близькі, «Жовто-сині стрічки» і «Будемо ми». Вони просто, я даю людям музику, а вони чомусь тою музикою переймаються так, і потім виходять такі слова, от так. От таке. Таке. Ще один кавер такий. І потім будемо вже грати українські пісні, добре? Ще один відома теж пісня Селени Гомес, Love Song. Можна підспівати, всі знають точно. Можна і танцювати, дівчата, не сумуйте, класно. Ha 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 ha
Українських своїх. А що, є такий, що? Є. Пісня називається «Сядь зі мною поруч у човні». Линия дальней шляпы счастья.
Просто під саму клавішу. Це було так зроблено чесно, за пару днів буквально, бо я дзвонив до ексклюзив для вас. До Віктора, кажу, слухай, бо ми готові грати там англомовні кавера, він каже, треба грати більше української музики, і ми так на ходу фактично, як могли, так збили. Ну, бо ми наші пісні більше граємо в оранжировках повних, де гітара, барабани і все. Ну так, так вийшло. А якщо менший гонорар, то треба брати менших артистів. Ну, так, таких вам маленьких беремо. Знаєте, з мого особистого досвіду, чомусь найтакі тепліші концерти і найвідповідальніші площадки бувають там, де гонорару немає. Там є щось інше. Там є те, чого щось важливіше. Тому це така ремарка. Дякую вам. Зараз ще зіграємо одну пісню. Коли Оксана Пекун подзвонила, десь була років 4 тому назад, каже, Сергій, хочу вас запросити на фольк-мюзик. І вислала пісню народну з Черкащини. І може, ви можете її якось зробити і приїхати на фольк-мюзик. Я так слухаю, там під баян просто грають таку майже такий радянський такий мотив колгоспний. Бо є народні пісні ще не радянського періоду, тобто не хорланки, там коли були. Багато хто знає. А є народні пісні вже, коли от цей прапор над нами зависучив, і тоді вони почне появлятися. І вони такі трошечки такі пахнуть дуже тим всім колгоспом. І ця пісня, вона такої совдепи і віддавала. Але щось вдалося з неї зробити зовсім трошечки інакше. І тоді ми, правда, без групи поїхали, і Ірина поїхала сама. Я зробив аранжировку таку. Ми цю пісню ніде не виконували. Ми її теж перший раз сьогодні виконуємо, бо ми зробили такий лайтовий концерт, щоб просто писатися, бо ми привикли все, що все тувче, барабани гупають, нічого не чути, зато багато шуму. Так. А сьогодні і ми включали такі пісні, які просто навіть і дуже рідко виконуємо. І сьогодні ми цю пісню хочемо вам просто зіграти. Це народна пісня десь з нашої України. Там використані були і живі цимбали, жива гітара, таке. Зараз тут така хмара, все, а я включаю тихенько фанер. Грай!
Дякую. Знаєте, я робив дуже багато експериментів над нашими українськими піснями. У нас той альбом «Додому на свято», який називається, то там є пару таких дуже вдалих колядок. Ну, коли ми записали той альбом, то багато музикантів казали, нащо ви спортили нашу таку колядку, то ви включили самограйку, ліву руку поставив хлопа, праву ще долядував на скордеоні, і зразу би пішло все так, як має бути. Насправді наша культура народна, просто вона така глибока, що ми просто ще собі не уявляємо, чесно. Наші щедрівки, веснянки і гаївки, я вже всім, кому не розказую, їх так можна джазувати. Може хтось скаже, да не треба їх джазувати, просто треба виконувати так, як всі привикли. Треба виконувати і так, як всі привикли, і в роковому варіанті, і в джазовому, тому що воно має бути все, тому що є культура різна, і її треба поширювати і розвивати. Тоді ми не будемо такі всі однобокі і не будемо так, ну, квадратово думати. Воно буде дуже... Ми піднімемося як нація. Чесно, наша, от я не знаю, ті американці, як ми на них кажемо все, тупі, так, вони ще не розкусили, що у нас тут такий кладязь українських пісень, а українці їх не хочуть робити, бо всі хочуть бути модними, робити чиїсь, чуже, зараз такий тільки не своє. У нас дуже велика глибина просто нашої музики української. Я навіть не знаю, хочеться стільки всього зробити, і все треба їхати десь на концерт або на корпоратив, або на якусь забаву. В той час можна зробити просто дуже класно нашу українську пісню. Я думаю, що ті американці вже добре знають, що в нас тут великий потенціал. Невеличка інформація для вас, поки Сергій говорив, я вже собі нагадала, що в Києві є, відкрилася фактично філія музичної академії Берклі. Музиканти знають. Загугліть АМА Київ. Американська музична академія, дуже класно, реально там вчитися, гарна освіта, чудова. І, власне, американці нічого не роблять просто так. Вони шукають свіжих думок і вважають Україну найтакою одною з більш, ну, такою потенційно цікавою музичною країною. Тому варто робити такі речі і вчитися, здобувати освіту. Але спочатку, щоб туди їхати, вчитися в Київ, треба поїхати в Америку, заробити 5000 доларів, потім вернутися в Київ, заплатити за себе. Півтора штуки баксів за 3 місяці і вчитися. Питання з залу. Іра, а що ви закінчили з Сергієм? Я закінчила музичну школу по бандурі номер 1 в Тернополі, а тоді закінчила музично-педагогічний факультет нашого педагогічного університету. Сергій закінчив Теребовлянське культурно-освітнє училище по баяну. Кульок! Наша така сказала. Не обов'язково було казати. Ти наші марші грав, як ми, як жазували. Насправді, дивіться, освіта. Знаєте, що є багато людей, які мають багато всяких різних дипломів, але то їм не допомагає. Насправді, освіта. Сергій, коли говорить, що він закінчив культосвітнє училище по баяну, то там всі дивуються, о, а звідки, а чому ти знаєш більше, ніж 3, навіть ніж 5 акордів. Насправді це величезне бажання, і величезне бажання до розвитку і до самоосвіти. І плюс музиканти, з якими він завжди грав, які були, ну, прийшов чувак з одеської конце і почав з ним грати. Ну, ясно, що людина зразу росте. Знаєте, нас завжди творить якесь середовище, так, в якому ми перебуваємо. І де би ми не були, воно... Чи ми його переслідуємо, чи воно нас? Так? Ми не знаємо. Як воно, то, що ми маємо, то наслідок того, як ми прожили ці всі там, 10, 15, 20, 30, 40 років. Ну, я хочу сказати, що ми могли би дуже швидко зараз Україну нашу таку підняти до гори. Але треба, щоб все-таки так банально, можна сказати, на державному рівні була якась така програма, щоб відсилати наших людей вчитися за кордон і недалеко, хоча б до Польщі. І потім ті люди, які би там провчилися 5-4 роки, мали приїхати сюди, дати їм нормальні зарплати, так як тим поліцейським, і щоб вони вчили ваших дітей всіх і нас. Це було б дуже круто. Це просто би атас було. Тому що там вже в Польщі, це вже давно все. Польща, я буду говорити про джазову музику і про Польщу. Поляки грають так джаз, що американці деякі просто відпочивають тихенько, поряд з ними курять бамбук. Там школи такі є, там просто майстер-класи, там дуже сильно розвинута інфраструктура джазова. Тобто, я говорю тільки про джазову, там, а все решта так само. Я думаю, що державна програма була, щоб тут створити цей двір? Не була, правда? Все
Все, всі все сказано. Не треба державної програми, треба бажання і треба працювати. Треба якось виганяти з наших шкіл такий радянський, той такий, вимітати той порох. І дітей, як один недавно зустрівся з одним ксьонзом. Може, ми забагато балакаємо? Забагато, то ви кажіть, кидайте чимось тільки м'яким. Зустрілися на таборі з священником православним, а він сам справу греко-католицьким, а він сам з правого сектору дітей виховував. І він каже, десь там в якомусь селі Козівського району діти задають питання ксьонзові, ксьонз відповідає. І одна дівчинка дуже активно задавала питання. І що так, і що так, і що так. І через день вона, та дитина, приходить і просить в нього вибачення. А він каже, а чого ти просиш вибачення, що сталося? Та я прийшла додому, а мамі хтось сказав, що дитина ксьонзові задавала такі серйозні питання. Бо до ксьонза не можна так говорити. Він каже, дитину. Та він заповажав ту дитину саме більше, тому що та дитина хотіла щось знати. Це таке велике. Той ксьонз мені каже, чуть не плаче, всі решта посиділи. І вона прийшла додому, і мама її просто, самі батьки не дають тим дітям просто тої свободи. Бо, ну, в селі, то ясно, зрозуміло, що це. Ну, я би задав. Молодь, ви класні, ви круті просто, за вами майбутнє, все. Ви класні. Нікого не слухайте, руліть, виліть вперед і все. Ні, ми не молоді, ми юні. Молоді ви, а ми просто юні. Через сон
скласти його інакше, ніж в любові. Дякую вам за тепло. Дякую вам за любов. Дякую. Наступну пісню, яка називається «Будемо ми», ми хочемо присвятити тим хлопцям, які захищають зараз нас і які загинули за нас. І що ми можемо собі так спокійно зараз розважатися і слухати концерт. Ця пісня для всіх людей, які воюють і воювали за Україну. Будемо ми. Півтора місяця часу, так розкажу коротку історію ще цієї пісні. У нас є такий сайт ВКонтакті, називається «Від Тернополя до Тернополя». Ну, я вже займаюся рекламою, але і на тому сайті я часом заходжу подивитися, що саме більше молоді люди дивляться, що лайкають, які виставляють свої зачіски, пельмені, там, все, що хтось. І побачив один вірш, і
дуже багато репостів було цього вірша і багато таких відгуків, там люди його коментували. Я почав читати цей вірш і зразу почав його якби співати. Ну, в такому моментальному, тобто просто, ну, не зразу. Чотири лінійки прочитав, а наступних чотири вже просто мелодія якась, прочую, що це таке. І я мобільний телефон швиденько включаю і починаю запам'ятовувати ту мелодію, що я собі там на нього придумав. І там в кінці вірша такий підпис «Любомир Сарабун». Я думаю, що ж це за такий чувак, де його шукати, того Любомира Сарабуна? Він десь може бути десь там на, ну, Лисичанську чи Слов'янську, десь хто знати де. Оказується, то людина, яку я дуже добре навіть знаю, я просто ніколи не знав, що він Сарабун. Просто він в Тернополі живе собі, молодий хлопець, і пише такі патріотичні вірші. Я його через контакти так і знайшов. В контактах ввів, дивлюся, о, знайоме лице, недавно зустрічалися. Я дзвоню до нього, Любчик, то твій вірш? Він каже, так. Я його на студію запросив, правда, він не був вірш просто, як вірш. А з цього треба зробити пісню. І там приспіву не було, просто все куплети, куплети, куплети. І я кажу, Любку, давай ще зробимо зараз от приспів. Я щось так війду, так встав і попробуємо. Я там собі якусь мелодію прикинув, і він моментально, бо ще за пів хвилини не пройшло, він вже на листку мені приспів написав. Це прямо так і на студії так сталося. Ну, та пісня ще навіть і не є записана, але вона так само дуже мені близька. Дуже хороші слова цього хлопця. То я вже вам його попробую так чи заспівати, чи розказати. Кожен по-різному бачить цей світ, у кожного своя дорога. Хтось сам із прощання говорить привіт, хтось вірить в єдиного Бога. Хтось сонце побачив кривавий млів, а інший не бачить нічого. Хтось гідно пройшов по червоній землі, когось не побачить живого. Завтра новий день. У бідного хата із глини, та в бідного серце за землю з грудей, любов до своєї родини. У кожного молот, по кожен коваль своєї нестримної долі. Нестримно беззоро хтось дивиться вдаль, хтось впав від уявного болю. Завтра новий день. Комусь і вином не напитись, хтось сам збирає вже спільні плоди, а інший лиш любить дивитись. Любить він у землю та тільки для себе, щоранку, щодня, щогодини. Любити для когось немає потреби, бо любов – це ознака людини. Завтра новий день, ньому я живу. Дякую.
дякую вам, дякую за чудовий недільний вечір. Було дуже гарно. Що, не поняв. Ви більше балакали грали? Може, то раз осілу? Насправді дякую за такий теплий прийом. Дуже такі приємні, позитивні враження. Дякую, що ви всі прийшли так чисельно. І дуже гарно, що тут є така чудова громада. Тішуся вами. Завтра новий день. Бажаю собі, бажаю нам, бажаю вам, щоб той день був добрим. Щоб ми використовували всі можливості, бо життя нам щодня дає добрі можливості. От, ну давайте, не знаю, жити весело, посміхатися, дарувати любов, підтримку один одному. Ну і давайте на останок заспіваємо пісню всі разом. Бучацький хор співає.
є питання. Учиш, дякую вам за пісню, дякую вам за цю мистецьку акцію, дякую вам, що ви є, що ви... Просто дякую, що ви є. Дякую. Гурт «Віра». Ірина Музика. Сергій Степанів, поки жінка не бачить Гірко. Так от, ви на 20 хвилин грали більше, ніж треба. Ви зробили програму на годину 20, а не на годину. Вас просили на годину. На 20 хвилин амортизація апаратури це коштує. Ми годину балакали, а 20 хвилин грали. Я розумію, ну так ви вже винні, як земля колгоспу. Будь-що вам щиро дякую, якщо серйозно. Дякуємо за те, що ви не погордили, ви приїхали і виявляється, що в нас є ще одні земляки, є ще одні бучачани у Тернополі. Ми цього, наприклад, не знали, ми вже знаємо, це кльово. Я кажу це не просто так. У нас вже є невістка, одна, яка в Хмельницьку, філармонії, заслужена артистка України Фатіма Чергінзія, яка на шару співає в нас на концертах. Тепер ви будете на шару теж співати на бучацьких концертах. Сувенірчик вам подарувати від Бучача, від нас. Це наш такий митець Григорій Пристай робить. І ми хочемо такий сувенірчик, щоб у вас був з Бучача, був у вас вдома. Ще раз оплески, будь ласка, музикантам. Оу! Виявляється, у нас ще хтось є. Виявляється, що Бучач наш ще. Шановні, не повірите, 23 роки, як я його не бачив. Я так само. Він вирішив приїхати до Буча, каже, де той Сергій, мій тьоска. Ми разом вчилися, починали то все, так? Щиро дячні вам. З одного району, ми з Чортівського району, дуже села наші близько. І вчилися навіть в одній музичній школі, вчилися, потім я не буду називати, Кульок Теребовлянський. Вони все питаються, яка у вас освіта. Я думаю, краще промовчу, щоб не позоритися на нічого. Але ми вам дякуємо, насправді, Сергій, радий бачити. 23 роки, люди. Я останнім часом, чесно вам скажу, в Кременці зустрів однокласницю, якої не бачив ще з 89-го року. І в Теребовлі зустрів однокурсницю так само з 93-го Чаківську Ганю. Не бачив. Сьогодні, і це буквально за останній тиждень. Трьох чоловік зустрів, яких не бачив, просто купа літ. Це щось для мене, напевне, що знаково. Я дуже радий бачити Сергія. І дякуємо вам за такий чудовий концерт. Це ота перша неділя, коли я маю вільний час. І перший раз в цьому дворі. Живу під боком. Така ж халтура, я заважаю. Дякую, пані. Дякуємо вам. Дякуємо. Все, щиро дякую вам. Оплески, будь ласка, бутячанам, оплески глядачам. А, стоп, дві секунди, стоп. Тут питалися люди відносно дисків, скільки коштують, як можна придбати і так далі. Бере. Я просто хочу подарувати тобі ці два альбоми. Там. Я їх продам. Давай 100 гривень, я подарую тобі два диски. Дякуємо тобі за запрошення, нам дійсно, чесно, дуже класна атмосфера. Часом ми беремо великий гонорар там за концерт, і ми того не отримуємо, що от з вас. А це дуже приємно працювати для вас. Дякуємо вам ще раз. Дуже сильно. А диски? Так. Ну, підходьте, якщо хочете придбати альбом, 50 гривень диск коштує. То ліцензовані всі, там, целофані, все там. Ми саме їх не писали на комп'ютері. То заводська якість, хороший лазер, пропалене там, все там. Коротше, ногами все робилося. Все, гарна продукція зроблена в Одесі на Малій Арнаутській вулиці. Сам зробив. Добре, дякуємо ще раз.
Отже, ми з вами зустрічаємося через тиждень, маємо день народження Агнона. Ще раз кажу, наші музиканти, наші артисти приїхали до нас на Шару, через то ваша подяка буде умісна у футляр від скрипки. Він стоїть там, тут около цей, коло показника. Є. Дякуємо щиро вам, дякуємо, до наступних зустрічей, всього найкращого, дякуємо. А, стоп, зараз Міша щось хоче сказати. Так, ви думаєте, на неділю вже все скінчилося, але ви помиляєтесь. Я вас зараз всіх запрошую на 8 годину в парк, буде відбуватись створення молодіжного співанника.